Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'ї Юзькова. З минулого року День усиновлення в Україні відзначається 17 вересня. І, вочевидь, не випадково саме в День віри, любові, надії та матері їхньої Софії. Адже ці чесноти притаманні людям, які беруть на себе відповідальність за життя і щастя дітей. Сьогодні гостя нашої студії – головний спеціаліст міської служби у справах дітей Ірина Грушковська. Вітаю. Добрий день. Які дані в нашому місті щодо влаштування у сім'ю дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Ну, на сьогодні у нас в місті перебуває на обліках служби у справах дітей понад 1600 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні 84% цих дітей забезпечені сімейними формами виховання. Це опіка, прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу. Але іще в нас є 16% дітей, така от статистика, які потребують саме влаштування до сімейних форм виховання. Якою є процедура усиновлення дитини в Україні? Чи змінилася вона під час повномасштабної війни? Ну, під час війни дійсно у нас було усиновлення поставлено на паузу, поки не були внесені зміни до законодавства. На сьогодні процедура залишається, повернулася в те русло, яке і була до війни. Але у нас на сьогодні не проводиться усиновлення іноземними громадянами, тільки громадянами України. Тобто у нас, якщо особа зацікавлена стати усиновлювачем, вона приходить до служби у справах дітей, отримає перелік документів, які необхідно надати згідно чинного законодавства України, проходить курс навчання щодо виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримує висновок від служби у справах дітей про те, що вона дійсно може стати кандидатом усиновлювача. І після знайомства з дитиною і в разі встановлення контакту між дитиною та кандидатом усиновлювача, подається пакет документів до суду, і саме суд визначає, може ці люди бути усиновлювачами чи ні. І вже якщо порівняти з минулими роками, то в цьому році ми такий у нас, можна сказати, стрибок в цьому питанні. У нас 20 дітей уже на сьогодні усиновлені саме громадянами України. Про одне з найважливіших питань – хто може стати усиновлювачем, за яких умов? Ну, усиновлювачем в першу чергу може стати та людина, яка дійсно хоче стати батьками для чужої дитини, яка візьме на себе таку відповідальність. По-перше, це люди повинні мати свій дохід, свою площу проживання, де вона може проживати з дитиною, де створені умови для безпечного перебування цієї дитини. Повинна мати несудимість на час призначення. Стан здоров'я повинен відповідати вимогам, оскільки люди, які мають певні захворювання, не можуть бути усиновлювачами. Ну і саме головне бажання. І навпаки, хто не може усиновити дитину, які фактори на це впливають? Ну, по-перше, не може всиновити дитину та людина, яка була уже опікуном, усиновлювачем, прийомним батьками, і саме були зняті ці обов'язки з нього через його поведінку, його відношення до дітей. Тобто за його, так сказати, причини його поведінки. Це люди, які мали судимість, які були пов'язані з саме насиллям, які вчиняли такі дії насильственного характеру. Це не можуть бути люди, які мають захворювання, психічні розлади, не мають люди, які не працюють, не мають доходу, власної житла. Такі моменти, але саме головне, щоб ці люди не були засуджені, щоб ці люди мали дохід. Яким чином проходить підготовка родин до усиновлення дитини? Ну, перше, коли люди звертаються до служби у справах дітей, з ними вже працюють фахівці, вони визначають мотивацію цієї людини. Якщо людина змотивована, тоді їй пропонуються подальші кроки. Так? Людина отримає перелік документів, які їй необхідно надати, вона повинна пройти медичний огляд, вона повинна надати довідки про те, що там все гаразд. А потім за направленням служби у справах дітей ці кандидати в усиновлювачі направляються на навчання, яке проходить на сьогоднішній день у нас в місті Дніпро.
І тут для нашого міста трішечки є проблемним, тому що у нас велика завжди кількість є кандидатів усиновлювачі, але залишити родини, поїхати до іншого міста буває трішечки проблематично. Але і це питання ми в найближчий час вирішимо, і всі кандидати усиновлювачі зможуть проходити навчання в місті Кривому Розі. Після того, як вони проходять навчання, видається рекомендації, що яких саме дітей вони можуть взяти, тому що фахівці, попрацювавши з родиною, можуть визначити. Якщо немає у людей досвіду, то і не пропонуються великі групи дітей, не пропонуються дорослі діти, тому що досвід теж впливає на виховання дітей. Різна категорія дітей має свій підхід, має свої певні властивості. Хто та за яких умов може не проходити таку підготовку? Ну, не проходять можуть підготовку тільки ті особи, які вже прийшли, а саме, якщо вони навчалися на опікуні, коли навчання проходили для оформлення опіки над дітьми, і вони вже є діючими опікунами цієї дитини, вони можуть її усиновити, не проходячи курси. Прийомні батьки або батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, вони також в свій час прийшли навчання, виховують цю дитину, і вони вже не проходять. Ну і, звісно, родичі дітей, вони також не проходять, вони можуть прийти тільки за своїм бажанням. Розкажіть детальніше про таке поняття, як взаємодобір дитини та сім'ї. Ну, це такий складний, відповідальний момент, тому що завжди, коли людина приходить до служби справи дітей, в неї є своя картинка. Вона уявляє, яку вона хоче мати дитину. Більшість завжди ми говоримо, це дівчинка, це блакитні очі, це така слухняна, привітна дитинка. Але буває дуже зачасту, коли в нас приходять саме люди знайомитися з однією дитинкою, а потім їм чомусь починають подобатися інші. Це повинен процес відбутись, коли дійсно щось йокнуло, і коли вже він зрозумів, що це моє, тоді може тільки відбутися контакт між... Тому що знайомство – це одне, а інше – це коли дійсно батьки і діти відчули те, що вони один одному підходять. У нас багато було прикладів, ну і, можливо, я зараз займу час, коли у нас дівчинка була. Приходили, всі знайомилися, але чомусь ось колір волосся не завжди підходив для інших батьків. А одні молоді дуже люди, коли ще не мали такого досвіду, вони довгий час не перебували на обліку. Вони тільки стали на облік і зразу прийшли познайомилися з цією дитиною. Вони щасливі до цих пір. Вони дуже раді, що вони саме побачили один одного і що цю дівчинку ніхто раніше їх не забрав до свою родину. Яких діток можна усиновити та чи потрібна згода дитини щодо її подальшого влаштування у сім'ю? Дійсно, згода дитини потрібна, особливо в тому віці, коли вона може висловити свою думку. Тому що дитина, уже коли вона осознає те, що вона йде в родину, вона повинна для себе прийняти це рішення. І тут без думки дитини ми ні в якому разі не можемо це зробити, і вона є на першому плані. І тому завжди під час влаштування будь-якої родини, чи це до усиновлювачів, чи це під опіку, чи прийомну родину, чи дитячий будинок, завжди думка дитини є обов'язковою. Загалом, які форми сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Саме пріоритетна форма – це усиновлення. І ми завжди направлені в першу чергу на цю форму. Друга форма є опіка, вона більш поширена. І опіка – це більш сімейні відносини. Це в нас бабусі, дідусі, тітка, дядько. Вони є рідні люди, і вони беруть цих дітей під опіку. У нас саме, от, якщо взяти від загальної кількості, то більше 70% – це діти під опікою. Друга, третя вже, можна так сказати, це прийомна родина, в якій виховується від однієї до чотирьох дітей. І це саме форма, коли дітей не родинні відносини. Більше дітей беруть із закладів інституційного догляду. І дитячий будинок сімейного типу. Це, можна сказати, така велика прийомна родина. Там, де в нас відбуває від 5 до 10 дітей. У нас на сьогодні по місту вже 50 прийомних родин і 16 дитячих будинків сімейного типу. І ми маємо надію, що у нас таких сімей буде все більше і більше. Якими є права та обов'язки опікуна, піклувальника, прийомних батьків, усиновлювачів та батьків-вихователів? Ну, якщо дитина влаштовується до родини, то ці батьки стають законними представниками дитини. І на прийомних батьків, на опікунів, на усиновлювачів вже поширюється саме
відповідальність як батьків, тому що вони є законні представники. Вони представляють інтереси дітей, але вони і несуть відповідальність за цих дітей. Тобто, якщо діти не виховуються в умовах, які передбачені законодавством, належних умовах, так скажемо, то батьки несуть за це відповідальність. Чи може бути скасоване усиновлення? Так, але на щастя, ми можемо сказати, що таких випадків у нас дуже мало, і це дуже рідке таке явище, як скасування усиновлення. Це повинна бути дуже різка причина, саме невиконання батьками своїх обов'язків. І наостанок, якими повинні бути першочергові кроки тих людей, які бажають усиновити дитину? По-перше, що вони повинні? Прийняти для себе впевнене рішення, так? Прийти до служби у справах дітей. У нас 7 служб у справах дітей в місті, так? 6 районних і 1 міська служба у справах дітей, де вони отримують повну консультацію, весь алгоритм своїх дій для того, щоб познайомитися, щоб зібрати пакет документів, щоб познайомитися з дитиною, для того, щоб наладити контакт, надати документи до суду і отримати у випадку усиновлення рішення про те, що вони усиновлювачі. 17 вересня – день усиновлення, і ми вітаємо всіх наших усиновлювачів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, за їх такі щедрі душі, за їх відкритість, за те, що вони протягують руку, не тільки руку, а відкривають свою домівку в такий важкий час, який у нас на сьогодні. Вони не втрачають своє милосердя, і дітки наші і ростуть щасливими і впевненими в майбутньому. Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Дар'я Юськова. Побачимось.